Бойова активність терористів у зоні бойових дій помітно зросла, відзначають в РНБО. Зранку бойовики обстрілювали позиції військ у районі Чорнухиного на Луганщині. Напружена залишається ситуація в районі 31-го блокпоста неподалік Смілого. За добу загинули двоє українських військових. Є жертви і серед мирного населення. У селі Сокільники на Луганщині російські козаки показово розстріляли жінку похилого віку і чоловіка за їхні проукраїнські настрої. Активізація бойовиків не дає можливості створити лінію розмежування між територіями, які контролюють терористи, і районами, підконтрольні українській владі. З сьогоднішнього дня обстріли українських позицій посилилися з боку терористичних угрупувань. Представники спільної групи, в яку входять російські офіцери, українські офіцери та представники ОБСЄ, поки що не можуть приступити до роботи на цих ділянках, оскільки там бойові дії загрожують їхньому життю. Тим не менш, ми також маємо надію і сподівання про те, що згодом нам вдасться таки встановити режим повного припинення вогню і міжнародна спільна робоча група зможе таки приступити до роботи з розмежування цієї території.